Я не скриваю своєї антипатії до пана Міхайлішина і ніколи її не скривав, тому що я знаю, хто за ним стоїть. Сам Юрій Борисов сьогодні десь втік. Тому, якщо ви хочете знову мати якісь амбіції людей, які не пройшли певну школу і десь стали в суспільстві трошки вище, і чернівці вони розглядали тільки з одної точки зору, що пан Борисов приїжджає з мамою, треба з філармонії, з театру одіти гуцульські, як його, наряди, значить, хліб, сіль, пісні, скрипка, і людей це казалося, що вони вже схватили Бога за пазуху. От для чого от вони це робили і чого вони цього колоту наробили? Ну, вони вже були при владі. Владу треба трошки міняти почаще і цьому абсолютно не боятися. Чому народ знову купляється на цей бомбон уже пустий, значить, лише одна папірець від нього, позлітка лишилася. Ну, це вже справа інша. Але я рахую, що потрібно, ну так він ж продавав бомбони, ну так а що ж це до мера, що він керував якимось великим підприємством чи заводом, фабрикою. Колись мерів вибирали з керівників ті, які хоч знали, що де є, значить. Тому я категорично не підтримую, не буду підтримувати і всіх буду просити, кого тільки зустрічаю, кажу, не голосуйте за Міхайлішина. Ну, з усіх тих, хто є, давайте дамо людині шанс, тим більше, що це мери, це вибори не йдуть до, на 5 років, це йдуть до 15-го року, так чи ні? Якщо людина себе зарекомендує до 15-го року, і то народ дасть знову мандат довіри. Якщо не зарекомендує, ну це вже буде залежати ні від мене, ні від вас. Я буду голосувати за Каспрука. І вас призиваю. А чи ви дослухаєтесь до мене, чи ні, я ж до вас в кабінку заходити не буду.